батьків заповіти, свободи панків самі, народу козацького діти, землі української цвіт. В українському козацтві відбулось поповнення, адже на трохи більше, ніж 20, у їх лавах стало більше. І хоча новоприбулі козаки навчаються лише у 3 класі, виконувати норми статуту та бути гідними свого звання відверто обіцяють. Перед українським народом! Клянусь! Клянусь! Любити свою батьківщину! Любити свою батьківщину! Шанувати материнську мову! Шанувати материнську мову! Шанувати віру свого народу! До шкільного коша Смілянської загальноосвітньої школи номер 4 влилися нові козачата. Тут відтепер буде працювати перший козацький клас. Перед тим, як сказати слова обітниці, третьокласники пройшли ритуал посвяти. Обряд проходив за усіма традиціями і з потрібними атрибутами. Спочатку отримали благословення священника, поцілували прапор та шаблю і символічно отримали нагайкою, щоб врешті-решт тобі потис руку отаман і привітав як справжнього козака. Тепер цим званням може гордитися кожен учень цього класу. Вони стали на коліна, як прості діти, а піднялися, як берегині козачата. Козацькому гурту діти були щиро раді і обіцяли далі жити по правді. Відтепер вони не просто третьокласники, а чота відважні яструби. Мені випала велика честь, тому що саме мої третьокласники сьогодні стали справжніми козачатами. Своїм завданням, як класний керівник, я вбачаю виховання у них любові до батьків, до рідного міста, до рідної України, шанобливого ставлення до традицій і звичаїв свого народу. Саме з молодшого шкільного віку діти повинні зрозуміти, що вони гідні громадяни своєї держави і вони їй потрібні. Програма навчальна у цьому класі суттєво не буде відрізнятися від їх однолітків. А от виховні заходи будуть мати суто патріотичне спрямування. Буде більше спортивних ігор, святкових кулішів, зустрічі з видатними неординарними людьми. І вже на саму церемонію посвяти завітало чимало поважних гостей. Їм казали мудрі слова та давали слушні настанови. Адже відповідальність нести звання козака висока, бо як виростуть вони, будуть надійними захисниками рідної землі, як і їх предки кілька століть тому. Є на кого рівнятися маленьким козачатам і в реальному житті вже зараз. Не так давно я зі своїми побратимами і своїми вихованцями мріяли про те, що хвиля покозачення в класах, в школах спуститься не зверху від наказів міністерства і управлінь, а підніметься знизу від першачків, від початкової школи, від перших класів основної школи. І оця наша мрія збулася. Зараз ми були на дійстві, яке фактично підтвердило те, що козацькому роду дійсно немає переводу. Ви бачили козачата, які з радістю вступали в козацький клас. Живу, бачу те, що патріотизм маленьких дітей, він є щирим, правдивим і неповторним. І цей патріотизм, якщо ми своїми педагогічними руками трошечки підтримаємо, підігріємо, виросте і покаже нам, яка повинна бути справжня наша ненька Україна. Захід проходив під символічним девізом «Козацькому роду нема переводу». І перший козацький клас буде прикладом для інших. Тож у Смілянській школі номер 4 переконані, цю традицію будуть продовжувати.